Цінності вони не змінюються в залежності від обставин, ти просто їх застосовуєш по-різному. Котре сьогодні заступилося? Вночі десь, в 12 годині, ночі, чи коли 11. приїхав, в 11. Звідки, хотів запитати, оця легкість у тебе береться, Леся? Легкість у спілкуванні, поведінці. Напевно, просто треба бути собою. А ще я християнка, я слідкую за те, щоб в мене було чисте серце, щоб бути з Богом. І від того я є щаслива і сподіваюся, там десь допомагаю своєю легкістю іншим людям біля мене почуватися просто і щасливими. Я дуже хотіла, коли будуть якісь складні обставини для України, знати точно і чітко, чим я буду корисна і що мені робити. І для того я пішла в організацію «Правий сектор». Відповідно, коли нас почалась повномасштабно, ми мали чітку інструкцію, що робити і чим має бути задіяні. Тому спершу я була в відділі забезпечення, а потім приєдналася до нашої дуковської родини тут, 57-й ОМБР. Дук. Поїхали. Поїхали роботи, так? Да? Кажи. 454. 454. Кут 0705. 0705. Наведені. Що я буду саме там на гаубиці там, чи навідником, таке, звісно, я не могла собі уявити. Мабуть, не знала тоді, що це таке гаубиця взагалі. Але те, що я буду задіяна, і якщо буде повномасштабна війна, я буду брати в ній участь, це було таке щось логічне для мене. Заряджено! Гармата! Постріл! Чисто! В 10 класі, ще як я була в 14 році, я хотіла захищати Україну, але була ще тоді малою, ходила просто на вишколи. А в організації мене задіяли дуже багатьма іншими речами, корисними для України, якими продовжуємо займатися. Це саме більше нетерплячка, коли кажуть, чекаємо. Хочеться так смачно попасти. Попадають. То було питання чи ствердження? Це було ствердження. Заряджено! Гармата! Постріл! Піфагор, посміхайся, ну ти ж молодий хлопець, ну дивись який гарний. Козак, вон дивись, який молодчина, хлопчина. Батько 2 дітей, знаєш, ти, захищає Україну. Ластівка, дивіться, яка гарна дівчина. Ну. Я за патріархат, насправді, в мене абсолютно антифеміністичні погляди. Війну неможливо виграти без чоловіків, і армія просто не може існувати без чоловіків. Жінок тут немає незамінних ролей. Наприклад, в мене в розрахунку є інший навідник, і він абсолютно справляється, він ще має досвід більший військовий, в багатьох моментах краще, аніж я. Так? Але якщо ми маємо якісь свої професійні навички, як навідника, як, наприклад, там, орієнтування по кроповій, чи як парамедика, то тут можуть бути рівноцінні такі професійні навички. Так само риси характеру, тобто тут не менша мужність там, чи відвага може бути в дівчат. Заряджено! Гармата! Постріл! Я захоплююсь мужністю своїх побратимів і розумію, що без них тут нічого було б неможливим насправді. Тому ті всякі там гендерні штучки тут не працюють. Так, тут така справжність є, жінки несуть своє служіння. От мої посестри, які в мене є, вони несуть своє служіння Україні і нашим братам, які біля нас є, так, побратимам. І це шляхетно, гарно, але масово тут точно жінок не треба. Добре, що жінок тут меншість. Дуже смачно. Ластівка! Приціл 445! Приціл 445. 445 приціл! Є. Заряджено! Гармата! Постріл! Довіряємо одне одному. Тобто я себе почуваю спокійно, бо біля мене мої побратими.
Я сподіваюся на те, що вони теж зі мною почуваються спокійно, що ми однаково там вчили парамедицину, однаково знаємо, що ми одне одного не підведемо і все зробимо, що потрібно. От тому я маю від їхнього середовища такий спокій і впевненість, і мене не тривожать там звуки довкола. І бачу, що їх теж не тривожить. Тому я сподіваюся, що вони на мене можуть покластися так само, як я на них. Гради? Мабуть. Ну дуже інтенсивно. Тепер треба, щоб це відео не побачила моя мама. Ще й звуками. Це капець. Ти що, як в школі лічилочка? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 55. Або 54. Філологи вони такі, да? Мені мало просто наводити габицю і стріляти. Це зараз важливо. Це, ну, тобто, є війна, так, в нас в кожного свої завдання, і ми їх чітко робимо. Але, окрім того, це не єдиний наш фронт, так, і не єдині наші задачі, тому що все починається з духовного, ідейного, і потім вже переходить до матеріального, до зброї. І спершу йде війна у світі ідей, у світі ідеології. І десь така просвітницька робота, ідеологічна, вона дуже важлива. Те, щоб у нас після війни з цими всіма жертвами, які ми складаємо, насправді була національна держава, насправді розуміти глибоко, за що ми воюємо, за справжнє життя, за справжню свободу, за цінності, коли весь світ може потопати в егоїзмі, в споживацтві, в гедонізмі, у всяких там деструктивних ідеологіях, то Україна сьогодні прям фізично бореться за своє життя. І це неймовірно, і це треба зберегти, аби після війни ми мали ту державу, за яку ми справді тут воюємо.